Частина Сміли вже четверту добу без водопостачання. Одна з російських ракет влучила на територію приватного підприємства, яке виробляє кераміку. Тут проходили воду та теплокомунікації. Вибухом знищило не лише труби у місці потрапляння снаряду, а й у підземних тунелях. За попередніми розрахунками, місту потрібно замінити 1 кілометр 175 метрів труб водопостачання. Роботи з відновлення водогону тривають. Знаходимося зараз безпосередньо на об'єкті по виконанню робіт. Зокрема, в тому місці, куди влучання ракети, ви вже бачите, що розчищений тунель. Сьогодні ми завершили повністю демонтаж старих труб. Зараз розчищаємо повністю тунель, туди вже опустили техніку, підвезли пісок, будемо прокладати під трубами пісок. Сьогодні вже фактично ми половину трубопроводу проложили, зараз залишилася у нас друга половина трубопроводу. Працюємо і вдень, і вночі. Якщо все буде гаразд, завтра будемо пробувати запускати воду. Перш за все, це у нас буде запущена 200-та труба, потім 160-та труба. Черговість мікрорайонів поки що наголосити не можу, але стараємося. Дякую працівникам КП «Удгео», які цілодобово працюють. Дякую працівникам «Смілакомунтеплоенерго», які також задіяні. Дякую працівникам СКП «Комунальник», які сьогодні повністю задіяні в розчистці тунелю. Тому всі гуртом, я думаю, побідимо цю біду, переможемо. Як Україна переможе в російсько-українській війні, так і ми з цією аварійною ситуацією. Вона здається, що вона незначна, але ми бачимо масштаби руйнувань, ми бачимо масштаби прокладання труби, ми бачимо кількість, яка потрібна працівників. Тому всім дякую. Ще прошу до смілян, звертаюсь, трішки потерпіти. Вже більше терпіли, тому добу, я думаю, ще витримаємо. Сподіваюся, що на завтра вже в нас буде водопостачання, чи то буде на вечір, чи то буде на ніч. Але будемо виходити в ефір, будемо доповідати, коли то все пройде. Тому всім дякую.